Ну що, починаємо збірку. Значить, оце в мене рама для встановки плати. Значить, беремо ключ торцевий, трошки відпускаємо гвинти. І тут знизу один гвинт. І в нас рама може роз'їжджатись. Значить, починаємо ми з одного виміру. Не треба її стискати дуже сильно, тому що потім плату не можна буде вийняти. Затискаємо. Тепер затискаємо цю вісь. Трошки вільно вийшло. Це погано. Повторюємо процес. Ця рама розрахована на 1,6 мм, а плата зроблена на 1,2. Тобто вона на 0,4 мм буде нижча. Подивимось, чи це спрацює. Я її не там стискав. Чіпляю телефон і він гойдається. Так, все, плата стоїть. Вийняти її можна от за цей хрест, чи просто знизу. Тому що знизу деталей немає і ми нічого не зачіпимо. Так, тепер нам треба розмістити оцей стенсіл і приклеїти його. Я візьму клейку ленту, я її не підготував. А ось в мене є тут синя 3М. Ну, це не має насправді значення, яка саме. Просто відриваю певний шматок. І я це зазвичай роблю через мікроскоп. У мене тут встановлений мікроскоп над столом. Тут видно його підсвітка. Ну, ось так. Приблизно треба перевірити по всій платі. Це дуже проста конструкція. Я бачив на AliExpress є такі рамки, там з шарнірами, з усім таким. У мене все доволі просто. Перевіряємо ще раз, співпадають тут SOT 363 і оцей TPS мікросхема, в неї малі дуже ніжки, треба, щоб все співпало. Начебто співпадає. Проблема в тому, що плата гуляє. І це погано. Вона тонка, тоньше, ніж треба, і ще й гнеться. Подивимось, як вийде. Тут проблема з нанесенням пасти полягає в тому, що якщо дуже багато пасти буде, особливо під мікросхеми типу MSOP, QFN, DFN і так далі, таких корпусів, то олову нема куди дітись, коли воно буде плаватись, і там можуть бути КЗ. Тому на це треба звертати увагу. Набираємо пасту. Тут погано видно, тому що дуже сильно засвітлено. Зараз спробую зробити менше підсвітку. Я покажу, як виглядає суміщення контактів. Бачите, всі позолочені контакти видні. Так, зроблю собі яскравіше, тому що я погано бачу.
Тепер беремо пасту. Я наразі використовую, це не реклама, я використовую Cheap Quick. Я знайшов це новий варіант. Її не треба зберігати в холодильнику, як раніше. І вона дуже довго, до року можна зберігати цю пасту. Я беру пасту, набираю її ось таким шпателем і наношу її, щось вона підсохла, мені здається. Подивимось. Відкладаю шпатель поки що. Може ще знадобиться. І далі я беру стару свою банківську картку і, притискаючи одночасно до столу, провожу над всією платою. В деяких місцях вийшло замало і я додав, але боюсь, що буде забагато. А тепер я просто піднімаю і дивлюсь, що вийшло. Ну, вийшло непогано, мені подобається. Зараз покажу, як це виглядає. Рештки пасти можна назад в коробку. Мені жалко. Паста не дешева. Ну, а там грами, які залишились, міліграми можна випустити. Інструмент, щоб він був чистий. Картку показувати не буду, вона стара все одно. Підпис я закрив. І тепер рамка нам більше не потрібна. Ми переходимо к встановленню деталей. Я виймаю плату. Так, кладу її на стіл. Рамку, ну, чесно кажучи, стенсил треба помити. Я його мию ізопропанолом, тому що якщо його не помити, то паста засихає і потім її буде важко почистити. Якщо стенсил, його треба мити з обох боків. І ось він чистий, готовий для повторного використання. Я відкладаю його. Я наразі буду збирати лише одну плату. А далі я зараз буду використовувати нову технологію, яку я піддивився в інтернеті. І мені це дуже подобається. Я думаю, що ось цей діаметр буде якраз. Я використовую ось такі голки з загином. Вони не гострі, як бачите, вони загнуті просто. І в мене є такий пристрій, називається вакуумний пінцет. Ось він. Я його увімкну. Сюди одягається оця голка. Він блок живлення вимкнений. Треба ще блок живлення увімкнути. Ось. Ось він вімкнувся. В мене є педаль на полу, на підлозі. Де вона? Її ще треба знайти. Можна натискати оцю кнопку тригер, але простіше натискати педаллю. Тоді руки будуть свободні. Ну ось, значить, тепер мені треба згенерувати, я досі ще не зробив, мені треба згенерувати з цієї плати, мені треба згенерувати інтерактивний бомб. Є такий плагін в KiCad,
який генерує інтерактивний бом. Це HTML-сторінка, я зараз покажу, як це виглядає. Я не підготувався, тому буду генерувати на ходу. Значить, відкриваємо плату PCB. Це займає певний час. Значить, ось в мене TCAD, і отут зверху є мала така іконка Generate Interactive HTML BOM. Я її натискаю. Я за замовченням буду генерувати. Мені тут нема чого змінювати. І ось він відкрив у мене в браузері. Відкрив інтерактивний бом. У мене є можливість або значить, список компонентів. Отут є, я натискаю на нього, ну тобто навожу мишку, і він мені показує на платі, де стоять, ось тут він показує, де на платі стоять ці компоненти. Причому я можу сказати, оскільки в мене лише одна сторона, інша мені не потрібна, я можу вимкнути зворотній бік. Ну і таким чином я беру якусь компоненту з пакетику, дивлюсь, це, ну, припустимо, це не 100 нанофарад, а щось інше, і починаю її вкладати на плату. Коли я це, значить, отут є такі чекбокси. Source – це означає, що я взяв в руки, а Place – це означає, що я поставив. Дуже зручна штука. Переходимо до збірки. Пінцет я відсуну, сам прилад мені не потрібен, мені потрібна лише рукоятка. Ну і починаємо. Беремо перший пакетик. На ньому написано, що це BCP53. Дивимось, де у нас тут BCP53. Ось. Ставлю галочку, що я його взяв у руки. У нас їх скільки? Я замовляв на 2 фонокоректора, 5 штук. Я зазвичай замовляю, і LCSC, вони також пишуть, коли замовляти готові плати, вони завжди додають 1-2 деталі на той випадок, якщо щось піде в них не так. Ну, я не знаю, якщо ви самі щось збирали, у вас бувало таке, що щось губиться, щось не працює чи ще щось. Так, зробимо фокус. Ось, я дістав ці транзистори, відриваю, оскільки я це роблю руками, то все руками. Так, а далі наступне, от дивіться, я натискаю кнопку і ось він в мене затриманий. Мені його треба повернути. І я в мікроскоп ставлю деталь на місце. Все, стоїть. Тепер інший транзистор ставиться таким чином, я його розверну руками. Він ставиться також сюди. І голкою можна його розмістити. Так, цей транзистор я кладу назад в один пакетик, в інший пакетик. Хоча в інший, напевно, не треба. Я його відкладаю в іншу кубку. Беру наступний пакетик. Що у нас тут? У нас тут польовий транзистори, 2 штуки, ні, 4 штуки. Тут я не закладав додаткових, тому що вони не дешеві. Беремо їх. Значить, ставлю галочку, що я BCP53 поставив. Тепер переходжу на GFE 2140. Ось вони. Це процес не швидкий, але
паяти звичайним способом, тобто всі ножки і так далі. Ну, я одразу викину обидва транзистора. Вони мають захисні діоди, тому я думаю, з ними нічого не трапиться. До того ж, у мене цей стіл, він антистатичний. Так, дивимось, де у нас перша нога. Перша нога у нас там. Натискаємо на педаль. Перевіряємо, де у нас перша нога і де у нас скос. І кидаємо на плату. Наступний. Це в мене такий pick and place machine, але ручна, не автоматична. Керована справжнім інтелектом, не штучним. Беремо наступний пакет. От бачите, я не дивлюсь, що я беру з коробки. Наступний в мене резистор 150 кОм. Так, де у нас йде резистор 150 кОм? У нас їх йде аж 3 штуки. Ось вони. Причому я не замислююсь, де, що, які там номінали. Мене це не обходить. Я просто дивлюсь в інтерактивний бом. Резисторів замовляється завжди по 50, по 100 штук, навіть іноді більше. Просто тому, що багато дистриб'юторів вони не продають малими кількостями. Значить, вивалюємо сюди 3 штуки. Сподіваюсь, що ця голка буде тримати 0,6-0,3. Відкладаємо в сторону. Вони всі стоять вертикально по відношенню до от таким чином розташованої плати. Тому я їх одразу так повертаю приблизно. І ставимо, перевіряємо ще раз, де вони стоять. Так. У них дивна маркировка 18D. Тобто це треба дивитись по каталогу, тому що так по пам'яті я не пам'ятаю, що це означає. Поставили. Переходимо до наступної деталі. Наступна деталь BCP56. Резистори маркуємо як встановлені. BCP56. Їх тут стоїть аж 4 штуки. Усі вільні місця SOT 223 треба їми зайняти. Їх замовлено 10. Вони всі стоять ногами вниз. Виймаємо 4 штуки, перевертаємо і поїхали встановлювати. Поставили, кладемо назад в пакетик і перекладаємо праворуч. Наступний, можна дістати декілька пакетиків з коробки, бо вони так незручно там їх доставати. Наступна деталь 47 нанофарад, це 0G. Так, BCP56 помічаємо як встановлені. Конденсатор 47 нанофарад, їх 2 штуки. Це у нас фільтр. Вони розміром 12,06, великі. Добре, достаємо. Я їх замовляв 4 штуки, тому що вони не дешеві. Є, звичайно, меншого розміру 0,8-0,5, але їх не було в китайського дистриб'ютора в наявності. І навіть на DigiKey чи Маузері їх також мало. Так, кладемо назад в пакетик. Тепер відкладаємо праворуч. Де вони в нас стоять? Вони в нас тут стоять. Беру пінцет також вертикально і встановлюємо їх
ось сюди. Я футпринти, коли розводив плату, я обирав таким чином. Хтось мені дзвонить. Треба вішати транспарант прямий етер. Беремо наступну компоненту, помічаємо 47 нанофарад, як встановлені. Наступна компонента 51 кОм резистор. Куди у нас ставиться 51 кОм? Де він у нас? Ось у нас він йде, це в одному екземплярі, він йде на стабілізатор напруги, тому він лише один. Десь в мене тут є інший пінцет, а ось він, у нього більш тонкі губки, і їм буде простіше відривати плівку. Поклали на стіл, кладемо назад пакетик, відкладаємо праворуч, резистор стоїть вертикально, тож поїхали. Він встановлюється ось сюди. А от 51 кОм він звичайним чином промаркований. Наступна у нас 192. Помічаємо резистор як встановлений і помічаємо 192, що ми її взяли в руку. Їх треба 2 штуки. В корпусі СОД 23 5 ніг. Я їх замовляв також 5 штук, тому що вони також, тобто 4 штуки, тому що вони не дешеві. Якщо щось піде не так, ну в мене на 2 комплекти є деталі, тому то таке. Значить, дивимось на орієнтування, і орієнтування саме таке. Тому беремо їх пінцетом і встановлюємо на плату. В чому перевага цього пінцета? В тому, що він не чіпляє нічого на платі. Він зверху тримає деталь. І це набагато зручніше, повірте мені, я зібрав не одну плату з звичайним пінцетом SMD-шним. Тому це набагато зручніше. Так, беремо наступний пакетик. Це у нас один. Так, помічаємо опу, як встановлено. Це у нас 1N5819. Це просто звичайні діоди. Значить, вони стоять, це захисні діоди, які стоять з виходу на вход стабілізатора напруги, тому що при вимкненні напруги, вимкненні джерела живлення, щоб не було переполюсовки стабілізатора напруги, завжди рекомендують ставити діоди паралельно з виходу на вход. Коли вхідна напруга зникає, їх тут 3 штуки, то треба, щоб вихідна напруга не була набагато вище, ніж вхідна. І діод це забезпечує. Вони йдуть в корпусі SOD 223, 323. Да, 323. І там треба дивитись, де у них плюс, де мінус, де анод, де катод. Значить, я їх покладу спочатку під мікроскоп, тому що я взагалі вже без мікроскопа нічого не бачу. А такі малі деталі, то й взагалі. Бачу, якийсь мусор лежить на столі. Я вважав, в мене з дитинства короткозорість, і я вважав, що з часом... Так, а як вони встановлюються? Значить, один. До речі, в Кікаді діод позначений таким буквою П кирилічною.
Так, і в цю букву П, ну тобто кришечка букви П, перемичка, це катод. А катод позначений рискою на діоді. Тобто я їх одразу повертаю, як мені треба. Оцей діод ось так. Ну, насправді на камері це не буде видно. Тому ви мені повірте на слово. Я їх просто розвертаю вакуумним пінцетом цією голкою. Так, діоди встановлені. Що у нас там далі? Навушники включили трансляцію Тараса Березовця. Так, значить, що у нас там далі? Далі у нас резистор 15 кОм. Куди у нас йде? Так, діоди встановлені, резистор 15 кОм, у нас 2 штуки, вони йдуть сюди. Це довге відео. Воно буде, не знаю, 30 хвилин. Чи щось таке. Один вже випав. Щось я невдало відірвав бумажку, плівку. Так от, в мене з дитинства короткозорість. Я наївно вважав, що коли я стану старше, в мене почне розвиватись дальнозоркість. І я буду краще бачити вдаль. Але дійсність виявилась набагато гіршою, тому що я не став бачити вдаль краще, я став бачити на короткій відстані гірше. Так, резистори поставили. 15 кОм. Що у нас наступне? Наступне у нас 1,5 кОм. 1,5 кОм у нас ось. І де вони стоять? Вони стоять через один від великих резисторів на 1,5 кОм. Це маленький. Ні, це великий резистор на 1,5 кОм. Це якраз те саме. Це 1,5 кОм, які стоять в стоках вхідних польових транзисторів. Їх йде 4 штуки, і я їх обрав розміром 1205, саме тому, що на них виділяється доволі велика потужність, і маленькі резистори просто дуже сильно гріються. Так, перевертаємо їх пінцетом. Вони тут ще стрибають. Та що ж таке? Так, поки що кладу інший назад. Треба звертати увагу, який типу розмір, яка напруга, тому що бувають йдуть однакові номінали, але різний розмір або різна напруга, якщо це конденсатори, чи там різна точність і таке інше. Так. Встановили. Що у нас там далі? Далі у нас TL431. Це керування TL431. Де вона? Ось вона. Вона одна, вона керує реле. Коли ми дійдемо до реле, я його буду встановлювати, звичайно, останнім, тому що воно високе і буде заважати ставити інші деталі.
А ось TL431 поставити немає жодних проблем. Так, перевертаємо її. Вона стоїть іншим чином, її треба перевернути. І встановлюємо її на плату. Гаразд. Тепер наступне 47 кОм. Помічаємо TL як встановлено 47 кОм. Ось у нас 47 кОм, їх йде 2 штуки. Це у нас в фільтрі стоїть, в RIA фільтрі. Ось ці повернулись одразу лицем наверх, доверху. Так, ще раз дивимося, вони стоять горизонтально. Значить, стоїть тут і тут. Можна дивитись на бом, там він показує, який номер резистора, і на платі є маркування відповідно. Якщо важко знайти місце положення деталі, то це можна зробити додатково за позначками. Так, наступне у нас 10 нанофарад. 10 нанофарад, у нас їх аж 3 штуки, і вони всі використовуються біля стабілізатора напруги. До речі, на звичайному варіанті, який я вже зібрав, точніше зібрав GLC PCB, а я його тестую, вони всі стоні. Один стоїть горизонтально, а інший вертикально. Я, напевно, зміню іголку на більш меншу. Більш-менш. Менша голка у мене буде синя. Да? Біла ще менше. Ні, не підходить. Тому що маленькі деталі, вони перевертаються. І це незручно. От синя голка, вона меншого діаметру. Вони мають кольорове фарбування. Так, це стоїть біля стабілізатора напруги. Да, я розповідав про свою короткозорість. Так от, дальнозоркість, вона не поборола короткозорість. Вони одружились одна з одною. І тепер я ані не бачу вдаль, і не бачу на короткій відстані нічого. Мені треба або окуляр, або от як тут мікроскоп. Так, що у нас там наступне? Наступне у нас 1,5 нанофаради. 10 помічаємо як встановлене. 1,5 нанофаради у нас також 2 штуки. І це у нас також йде на фільтр. Але оскільки 1,5 нанофаради є в корпусі 0603, це 0Г кераміка, то ми її використовуємо 0603. Кладемо назад, точніше праворуч, вони стоять обидва вертикально. Вертикально вони стоять поруч 47 нанофарад. Тобто ось тут. Перевіряємо так. Помічаємо, як встановлене, беремо наступне. Наступне у нас стабілізатор напруги, ТПС-ка. Вона у нас йде в одному екземплярі на один фонокоректор на пару лівий правий. Я їх купив 2 штуки, вони також не дешеві. Ну, я замовляв на 2 комплекта. Тобто, якщо все піде гаразд, то можна буде зібрати 2 фонокоректора. Так, де у нас перша нога? Перша нога у нас там. Дивимось, де у нас перша нога на мікросхемі.
Ось тут вона, добре, повернули її. Невдало. Ось цим може бути потім проблема. Треба буде перевірити перед включанням, чи немає там закорочених контактів. Так, помічаємо, як поставлено. Я її відпустив зарано. Так, 120 кОм. 120. Момента. Є у нас тут? А, є. Куди він йде? Ага, він йде в керування реле. Подивимось, я симулював керування реле в мікрокапі. Начебто повинно працювати, але ж треба буде дивитись на осцилографі, як воно буде працювати. Значить, там ідея полягає в тому, що коли напруга починає зменшуватись, спочатку там спрацьовує прискорюючий конденсатор в 1 мікрофараду. Так, резистор йде горизонтально. А потім, вже коли напруга впала ще нижче, тоді просто спрацьовує поділювач напруги. Поставили. Наступна деталь. 2,2 мікрофаради. От 120 кОм помічаємо, як поставлено. 2,2 мікрофаради. Ось, 2 штуки. Вони йдуть, а куди вони йдуть? Не пам'ятаю, де вони стоять. А, це додатковий ланцюг, який зменшує викид напруги при виключенні живлення. Він зменшує, повинен зменшувати десь до 150 мВ лише в мінус. З минулих, до речі, я не міряв на тому, що в мене зібране, треба буде поміряти. Там немає ані реле, ані цих ланцюгів. Він повинен зменшувати амплітуду. Вони стоять обидва вертикально, стоять, звичайно, на обох каналах. Стоять поруч із діодами. Тобто ось тут. Да. Чомусь вони тут ближче. Це 32, да, все вірно, і це 33. Треба ще звикнути. Треба прочистити. Тут в цьому вакуумному пінцеті є режим реверсу, коли він не всмокчує, а виштовхує повітря, щоб прочистити сопло, іголку, якщо вона попала в олово. Так, 2,2 мікрофаради поставлено, 27 кОм. 27 кОм є 2 штуки, стоять вони ось тут. Так, кладемо одразу пакетик і праворуч. Вони стоять також вертикально. Я цього разу не дивлюсь, щоб надписи були або знизу вверх, якщо вертикально, або зліва направо. Як воно виходить, так виходить. Так, значить, стоїть один з них, стоїть R19. Ось тут він стоїть. А на другий канал це R40. Так, наступна деталь. Помічаємо, як поставлений. Наступна деталь реле. Ось реле, я зараз покажу, але ставити ще не буду. Воно йде в додатковому пакеті з силикагелем. Ось всередині маленький пакетик. Я одне реле дістану і покладу на стіл. Вони його заклеїли.
щоб воно не випадало. Маленьке реле. Так, а друге назад в пакетик. І сміття одразу в сміття. Ось таке реле. Воно високе доволі. На жаль, чомусь мені здавалося, що воно менше, я щось не туди дивився. Можливо, якщо це буде іншого виробника, це Panasonic, воно буде нижче. Ну, вже як є. Але воно дуже вузьке і ноги в нього не виходять за межі корпусу. Тобто воно економить місце. Будемо ставити його в самому кінці. Так. Наступне 220 пікофарад. Дві штуки, стоять вони біля 47 нанофарадного конденсатора. Я не знаю, скільки буде загалом час. Думаю, що буде багато часу, може час запису відео. Десь прискорите, десь виріжете. Так. Вони стоять вертикально. І стоять вони біля 47 нанофарадного. Пасти вийшло багато. От дивимось 220 пікофарад, праворуч не відклав. Наступна деталь 2 мегаоми. Це стоїть в ланцюгу управління реле. 2 мегаоми, це він розряджає конденсатор 22 мікрофаради, коли вимикається живлення. Це ще треба буде перевірити, я не думав над цим. Коли фонокоректор вимикається, то цей конденсатор буде довго розряджатись. І при включенні він може не відпрацювати, як він повинен. Так, це R59. Ось сюди. Так, добре. У мене залишилось ще один пакетик ззовні. Помічаємо, як встановлений. О, BC846. Це здвоєний транзистор в корпусі SOT 363-6. Він дуже малий, але треба сказати, що він, на жаль, доволі сильно гріється. Як і всі, власно кажучи, деталі. Всі транзистори і польові транзистори, на плату їх йде 2 штуки. На кожний фонокоректор по одному мається на увазі. І тут треба дивитись, куди йде перша нога. Де вона у них? Куди йде на платі, я подивився. А тепер, що нам каже мікроскоп? Значить, оце у нас перша нога. Начебто. Ну і надпис в ту сторону, да. Тож, поїхали. Щось я ніяк не вгадаю з педаллю. Так, стоїть. Добре. Достаємо наступні пакетики. Певну кількість, щоб не лізти кожного разу в коробку. Так,
Значить, BC846 встановлений. Наступний у нас 470 Ом. Це вихідний резистор. Їх у нас 2 штуки стоїть. І стоять вони біля опи 192. Дістаємо 2 штуки. Друга не хотіла вилазити, але доведеться. Куди ж ти дінешся? Куди ж ти дінешся з варшавянки-то? Ага. Стоять вони вертикально і поїхали. Це така дитяча гра, ловлю я собі на думці. Діти в дитинстві, їм щось треба було, ну деяким, не всім, щось збирати. 470 помічаємо як встановлений, переходимо на 330 Ом. Він стоїть десь біля фільтру. Не пам'ятаю, за що він відповідає. Їх треба 2 штуки. Так. Стоять вони вертикально. Стоять вони ось тут. Я збирав якось плату для 3D принтера, і автор майже 100% використовував деталі 0402. І проблема була, власно кажучи, не в тому, що вони настільки маленькі, під мікроскопом воно все видно. 330 встановлено. А проблема була в тому, що вони стояли настільки щільно і було кожного разу проблематично не зачепити деталі поруч. Наступний резистор 8,2 кОм. Збірка йде так повільно, тому що багато номіналів і кожний номінал стоїть по одній штуці на фонокоректор. Тобто їх 2 штуки стоять, а деякі взагалі там на реле чи на стабілізатор напруги стоїть по одному екземпляру. Відкладаємо праворуч, перевертаємо, вони стоять вертикально. Так, де він стоїть? Він стоїть біля цього конденсатора. І тут, біля цього конденсатора. З власного досвіду я пам'ятаю, що притискати дуже щільно деталі не треба. Тому що якщо багато пасти 24 кОм і притискати резистор, то паста розчавлюється під резистором і може таке статись, що вона закоротить контакти. В мене вже таке було. Але ж хочеться, щоб він приклеївся до пасти, да, і весь час забуваю, хочу ще притиснути. Так, ну, притиснути непогано, але не дуже сильно треба. 24 кОм, їх йде 2 штуки. Не пам'ятаю куди, вони стоять вертикально. Значить, вони стоять над діодами. Я пригадав, це базовий струм для стабілізатора струму вхідного каскаду. Так, наступний 300 кОм. Помічаємо 24 як встановлені, 300 кОм. Куди вони йдуть? Мені здається, вони йдуть в цей додатковий ланцюг зменшення викиду напруги.
І їх йде 2 штуки. На кожний канал по одному. Це те, що я кажу, що коли багато номіналів і вони йдуть один, то це взяти пакетик, вийняти резистор. Це як в тому анекдоті. Взяла сумочку, відкрила сумочку, достала портмоне, закрила сумочку. Так, 300. Це в мене ж 300 кОм було, да? Мені треба більш. Більш концентруватись на тому, що я беру. Так, це 300 кОм. Вони стоять горизонтально. Так, це у нас R51. Начебто це воно, да, так, це воно. R51 він стоїть під під 47 кОм. Так, що у нас далі? Треба менше говорити і більше робити. Далі у нас стоїть не зрозумів. Це я що, його замовив чи що? 0 Ом стоїть резистор. Оце так. Все, я пригадав. Я їх буду потім встановлювати, мені треба подивитися, які з них. Це перемички, такі дійсно, це перемички для реле. Я реле розвів таким чином, що воно може або коротити на землю вихід, або відключати вихід. Да? І там треба або одну пару резисторів ставити, або іншу. І треба зараз подивитись, вони потрібні, але треба подивитись, які саме. Значить, так, значить R60 і R61. А мені всі 4 треба встановлювати. Так, мені всі 4 треба встановлювати. Добре. Тоді достаємо одразу, чого чекати. 0 Ом. 4 штуки. От навіщо вони їх склеїли, блін? В них іще склеїли цю. І так час витрачається, а вони ще склеїли. 4 штуки лежать на столі. Шалтай, болтай. Так, вони, як вони стоять? Вони стоять, ні, це не те, мені цікаво 0. Так, я їх взяв. Вони 2 стоять вертикально, 2 горизонтально. Ну, то добре. Вони стоять просто поруч із реле, і тому, якщо б реле стояло, то їх встановлювати буде дуже незручно. Я взагалі високі деталі ставлю наприкінці. От там будуть конденсатори SMD-шні. Я їх ще не діставав, але навіть якби дістав, я би їх ставив в самому кінці. Так, що у нас там далі? А ось я їх вже бачу. 0 Ом ми поставили, далі в нас йде діод, стабілітрон у нас йде.
DDZ 96, чогось там 97. Значить, це стабілітрон. Ні, ось тут. Це стабілітрон на 12 вольт. Навіщо? Реле живиться, ну так по схемі розведено, від плюс-мінус 18 вольт. Але реле у нас 24 вольтове. І 36 вольт для нього буде забагато. Тому стабілітрон просто відрізає 12 вольт. Так, значить, він йде катодом сюди. Дивимось, що він як. Ось так ми його і встановлюємо. Значить, виявилось насправді, що багато пасти вийшло, на жаль. Так, конденсатор. Я їх поки відкладу в сторону перед собою. Стабілітрон встановлений. Далі у нас йде 200 Ом резистор. 200 Ом резистор. Дві штуки знову. На кожний канал по одному. Де він стоїть, не пам'ятаю. Так, конденсаторів насправді можна вийняти і на стіл покласти 4 штуки, але хай будуть в упаковці. Реле то воно єдине, хоча конденсатори такої форми також єдині. Так, два резистора вертикально. Значить, вони стоять біля GFE 2140. Ось тут. Не люблю я це кодове маркування резисторів, але якщо резистори маленькі, то там вже нема де його розмістити. Тому вони економлять місце. Там йде тризначний код, 2 цифри і буква, і ним можна закодувати в тому числі і проценти, і 4 знаки, скільки завгодно. Тому, на жаль, код. Так, BAT54 діод здвоєний, їх йде 3 штуки. Вони використовуються в ланцюгах в кожному каналі зменшення амплітуди викиду. І вони використовуються в схемі керування реле. Я їх обрав в маленькому корпусі. В корпусі SOT 323. Дуже зручно, це 2 діода, включених в ланцюг, тобто послідовно один за одним, і це економить корпус. Тобто треба там 2 діода, треба не 2 корпуси, а лише 1. Так, значить, дивимось. 2 повернуті туди, а 1 повернутий сюди. Значить, спочатку беремо повернутий сюди і встановлюємо його. Да що ж таке? Тепер ставимо ці 2. Стоїть так. Деталей залишається все менше і менше. Дістану вже рештку пакетиків з коробки. Вона не дуже заважала. Так, що у нас це таке? Так, помічаємо BAT54 як встановлені. Це у нас 1N4148, але в корпусі SOT 323. В дуже малому корпусі. Ну, є ще менше корпус, але це
також невеликий. Вони використовуються 1N4148. Їх йде аж 6 штук, і вони використовуються у вхідному і вихідному стабілізаторах струму. Беремо одразу 6 штук. Струм через них йде малий. Вони тут 4, 5, 6. Викинули. Тепер назад в пакетик і перекладаємо праворуч. Так, значить, вони всі дивляться в різні боки. Значить, цей дивиться вверх, я звідси бачу. Цей дивиться начебто вниз, да. Куди цей дивиться вниз. Якраз як треба. Цей дивиться вниз, він йде сюди. Цей дивиться наверх, він йде сюди. Так. Дивиться вниз, він йде сюди. Коробка просто заважає. Відкладемо її подалі, щоб не впала на голову. Так, 1N4148 встановлені. Деталей залишається все менше і менше. Скоро перейдемо на пайку. Оце якраз той випадок. 16 конденсаторів 0,1 мікрофарада. Помічаємо, взяли, їх треба 16 штук. Ну, це стандарт, фільтруючі конденсатори, декаплінг так звані. Я десь дивився відео з поясненням, чому саме 0,1 мікрофаради. Але я недавно подивився, десь 2 місяці тому, є такий чоловік. Так, 3, 4, 5, 6, 7... 8, 9, 10. 11, 13, 14, 15, 16. Так, і зайве я відкусую, щоб не було хвоста великого. Він мені не потрібен, не викидаю. Якщо я дістаю багато деталей, то я одразу скорочую цю ленту, стрічку. Так. І зараз буде лише встановлення. Значить, вони йдуть на вході блока живлення стабілізатора. 2 штуки. На плюс і на мінус. Далі вони йдуть на виході 2 штуки, паралельно з вихідною напругою. Вони йдуть ось тут і ось тут. Далі вони йдуть, один йде біля резисторів 1,5 кОм, ті, що 1206, їх йде 2 штуки на інший канал також. Далі вони йдуть, ну давайте вже меншу плату покриємо, вони йдуть біля R41. Наступний йде
коло 1N квач. Опа 192. Там їх аж 4 штуки, не пам'ятаю навіщо. Йдуть і йдуть. Так, і 2 отут внизу. І ця мала плата закінчена. Тепер на великій платі. Тут я поставив, тепер це 13. Він йде біля R20. Ну і 4 штуки також біля ОП 192 таким же самим чином. І я все гаразд з пастою, вона липка, доволі рідка, до неї дуже добре липне. Все, 0,1 мікрофарада встановлено. Помічаємо. Наступна деталь 10 кОм. 10 кОм у нас йде 3 штуки. Один йде на вході для стабілізатора напруги і два йде в керуванні реле. Так, добре. Я вже 3-й раз користуюсь цим пінцетом, і це, треба до нього звикнути, до педалі. Але це зручно. От хоч що, кажіть мені. Значить, один йде от сюди, біля R48, R2. Треба ще вірно встановити, а далі R57, R58. Так, встановлено. Помічаємо. Наступна деталь 1 мегаом. 1 мегаом, де він стоїть? О, їх тут багато, їх тут 5 штук. Один стоїть в керуванні реле і 2 стоїть в схемах зменшення, скоріш за все, викиду напруги. Не пам'ятаю точно, немає значення. Просто встановлюємо як потрібно по інтерактивному бому. І все. Треба 5 штук. 4, 5. Випадай. 5 штук я не відрізаю. Тут небагато. Просто я залишаю відірвану плівку, щоб потім було простіше відривати. Коли вже перший раз відірвав від краю, вона подекуди дуже щільно приклеєна. Всі стоять вертикально. Значить, 2 йдуть на малу плату. Ось тут один над другим. От коли ведеш машину, то руки вже синхронізовані з ногами. А тут ще треба звикнути до цього процесу. Ніяк не звикну. Так, і останній 1 мегаом, де це R53 керування реле. Все менше і менше невикористаних контактних площадок. Помічаємо, як встановлений. Наступна деталь 68 кОм. Це точно фільтр.
Ріо. Це я пам'ятаю. Їх йде знову 2 штуки лише. Так, щось воно не хоче вилізати. Зачепилось краєм. Резистори наступного разу можна не замовляти, тому що вони їх надсилають одразу 100 штук. Вони стільки коштують, що замовляти... Ну, по-перше, вони і не дають можливості замовити менше. Там це просто неможливо. Це на багатьох ресурсах. А по-друге, треба якось зробити каталог цього всього. Їх можна використовувати в інших якихось схемах. Тобто, якщо зібрав, якийсь там проєкт закінчив, він стоїть під 47 кОм, ось тут. То ці зайві резистори потім можна використовувати в інших проєктах. І не купляти нові. Так. Далі. Помічаємо, як встановлений. Далі у нас 1 мікрофарада. Їх йде 2 штуки, це 0,603. Так. Вони стоять в схемі обмеження вихідного імпульсу. 50 вольт навіть. Ну і добре. До речі, дуже дивно. 1 мікрофарада 50 вольт і лише 0,603. Як вони це роблять? Так, значить, вони стоять вертикально. Становляться вони сюди. А телефон ще пише. Це вже 51 хвилина, це я другий раз. Там перше було щось 20 хвилин. Так, помічаємо, як встановлено. Я не знаю, скільки телефон в мене може писати. 47 Ом. Я, напевно, після встановлення зупиню і перед пайкою я запущу знову. Буду з руки знімати, а може зміню положення. 47 Ом, їх стоїть 6 штук. Вони стоять в джерелах струму, вхідного і вихідного каскадів, а також в емітері вихідного каскаду. 6 штук вивалили, тепер назад в пакетик. У мене вже праворуч велика купа пакетиків. Так, вони всі горизонтально, ну і добре. Значить, один стоїть отут. І одразу на інший канал в те саме місце. Тепер наступний стоїть внизу біля нижнього транзистора. І так само в іншому каналі. Ну і тут я вважаю, да, він біля діодів стоїть. Це тут останнє місце. До речі, мені треба буде змінити оцю рамку і надрукувати її знову для використання з більш тонкими платами, тому що дуже багато подекуди пасти легло. Боюсь, що буде коротити. 47 Ом поставлено, наступна деталь 2 кОм. 2 кОм. Де вона у нас? Ось, одна штука стоїть де? Скоріш за все в блоку живлення, в стабілізаторі. Я на прохання Сухова я ставив як можна більше базових деталей, тобто це є 24 ряд, якщо це резистори. Тому в мене в стабілізаторі напруги я використав в одному місці 2 резистора послідовно, щоб обійти, ну тобто 2 транзистора послідовно буде набагато дешевше, аніж один точний резистор, ну, потрібного номіналу. Ось така халепа з збірками.
Він стоїть горизонтально. І він стоїть ось тут, біля електролитів. Так, що у нас там наступне? Це 2 кілома, де у нас 2 кілома з'їхало? Ось. Мечемо як встановлений. Наступний у нас 1,5 кОм, але маленький. 1,5 кОм, ось він. Він стоїть в колекторі одного з BC846 транзисторів. Там напруга на ньому мала. І він взагалі не гріється, тому можна використовувати 0,603. Так. Вони не завжди випадають головою наверх. Подекуди головою вниз, їх доводиться перевертати пінцетом. Так, значить, де він стоїть? Він стоїть отут біля С12. Це ось тут С12. Так. І це, відповідно, так само в іншому каналі біля С22. Готово. Що в нас це? Помічаємо, як встановлений. Це у нас 1 мікрофарада. 0,805. Ось він. На 50 вольт. Він стоїть біля реле. Просто 0,603 я подумав, що там хоч і вказано 50 вольт, але вони працюють від 18. Тому я подумав, що там можна і 0,603 поставити. А цей працює від плюс-мінус 18 вольт, тобто 36. І я забажав поставити 0,805, щоб не було питань. Він стоїть горизонтально. І він стоїть ось тут. Стоїть. Так, вже пакетиків залишилось. Раз, два, три, 4 і ще релей конденсатори. 50, так, цей встановлений 56 кОм. Після того, як всі пакетики закінчаться, тоді можна буде подивитись на бомі, чи немає там пропусків, чи щось я не забув. Це також дуже зручна штука, це інтерактивний бом. Взагалі дуже зручно користуватись тим, що хтось інший зробив для удобства, для зручності. Ось, наприклад, цей вакуумний пінцет, я до нього ще пізніше трошки розповім. Є такий хлопець в Німеччині, живе Робін, у нього є YouTube канал. І я, власно кажучи, цей пінцет побачив у нього на YouTube каналі. Але він каже, що він його продає, коштує ця штука 300 чи 400 євро, не дешево. Але він сказав, що він open source, тобто наступно 1 кОм. Тобто все лежить на GitHub. Я поліз на GitHub, і там дійсно лежало майже все. Там лежали всі деталі для 3D принтера, тобто корпусні деталі, все. Там були плати, там кікадівські проекти. Плат було 3, однієї не вистачало. Але та плата, 1 кОм 2 штуки. Та плата, це плата лише для педалі, і там насправді я її сам намалював, там і форму, і розмір плати, там нічого важкого не було. Все інше, на щастя, було. Ну, на щастя, тобто не треба знову розробляти це. Чого не було? Не було механічних деталей. Тобто у нього не було загального бому, де що використовується. У нього, наприклад, використовується, у нього є відео, да?
І там на відео у нього використовується 3 клапана електромагнітних для перемикання потоку повітря. 1 кОм встановлено. І я знайшов назви цих приладів у наступна деталь 3,6 кОм. У його відео з інструкції збірки. Він продає набор деталей і вже зібраний. 3,6 кОм 1 штук. Я там знайшов, як вони називаються. Потім я ще пошукав по розмірам, по формі з відео. Я пошукав насос, знайшов це на AliExpress. І зібрав таким чином. Єдине, чого в мене не було, це клавіатури. Отут бачили, мабуть, на початку, там 6 кнопок, які підсвічуються RGB світлодіодами знизу і мають надписи. Він їх замовляє в Китаї спеціальне, значить, виробництво. Так, це 3,6 кОм R5. А я туди вже щось поставив, не те. Оце так. А що я туди поставив? Я туди поставив резистор 30B. Ем, 30B. Да. 30B це 2 кОм. Як це так вийшло? Тому що він поруч стоїть. В бомі. У мене мишка з'їхала. Доведеться його переставити. Так, а сюди піде 3,6 кОм. Добре, помилку виправили. Треба дивитися, щоб мишка не з'їжджала. Так, залишилось 2 деталі. 22 мікрофаради. Це йде в схему... ні, стоп. Це не ті 22 мікрофаради, це кераміка 22 мікрофаради на 25 вольт. 0805. Це йде в ланцюг керування реле. Класні конденсатори 0603, маленькі. Вони начебто на 25 вольт, але там насправді вони більше 2,5 вольт там не береться. Це на управляючий електрод TL431. Так, і остання деталь, крім реле і конденсатора, це 4,7 кОм. Їх йде 4 штуки. Вони кудись йдуть. Здається, один йде в емітери BC846, а один йде, не пам'ятаю, фільтр чи де, не пам'ятаю. І, звичайно, на обидва канали вони йдуть. 4 штуки дістали, рештка йде в пакет і праворуч. Так, вони всі вертикально. Значить, це R11. До речі, да. І от цей пінцет вакуумний мені обійшовся загалом десь євро в 60. GLC PCB виробляє мінімум 5 плат. І тому я був змушений замовляти 5 плат. І я вже тоді вирішив, що я зроблю 5 таких пінцетів, і я їх роздав своїм друзям.
Ну, один собі залишив. Так, значить, дивимось. Залишилось все, крім реле і електролітів. Все встановлено, всі місця зайняті, крім реле і електролітів. Добре. Що нам каже БОМ? Помічаємо 4,7 кОм встановлені. Так, залишились лише 4 електроліта і реле. З електролітами тут питання. Я поставив сюди SMD-шний варіант. Це у нас Нічікон чи хто там, я не пам'ятаю. Тому що схоже на те, що всі виробники перестають виробляти якісь особливі. Це дуже маленькі конденсатори. Вони малого діаметру, малої висоти. І схоже на те, що виробники переходять на виробництво SMD-шних конденсаторів і перестають виробляти. Так, отут вони стоять в різні сторони, а тут вони стоять один до одного. Переходять виключно на SMD-шний варіант. Причому ці є навіть 5-мм діаметру. І питання тут наступне. Я в звичайному варіанті використав, цієї голки не вистачає. Тож візьмемо більш товсту, вона його не тримає. Отвір маленький. Ну, ця тримає нормально. Питання в чому полягає? Я в звичайному варіанті, там стоять трухол конденсатори, і вони товстіші, вони 6,3 мм. Але я їх трошки розсунув в різні сторони, і таким чином я між ними приклеїв на стабілізатор напруги. Так, цього також не вистачає, він малий отвір. У мене для цього є ще більша голка, ось така. У мене цілий набір. Подивимось, як він буде її тримати. Вона його. Ну, це ж зовсім інша справа. Щось він якийсь брудний знизу. Питання полягає в чому? Чи буде між цими конденсаторами, я вже бачу, що буде, 7 мм для того, щоб можна було приклеїти маленький радіатор 7 на 7 мм і 6 мм заввишки. От реле також тримає. Останнє, що ставимо на плату, це реле. Так, перевіряємо, трошки посунути. Все встановлено, тепер переходжу на запис. Зупиняю цей запис і переходжу на пайку. Значить, ось в мене пічка. Пічка звичайна, я лише додав там зверху, якщо бачите, 400 ваттну лампу на керамічному цоколі. А ось в мене саморобний контролер. Значить, я поклав плату, вже бачите, ось вона всередині. Закриваю дверцята. І тут в мене стоїть за замовченням, ну тут тачскрін, але він погано працює, тому я додав ще кнопки. Тут стоїть за замовченням lead free, тобто безсвинцовий припой. Тому я просто натискаю на кнопку вибір. І оскільки все готово, я просто натискаю старт. І от ми бачимо червоне коло горить. Це означає, що включений нагрівач. Тут добре видно, ну тут дірки процарапались. Добре видно, що лампа включена. От давайте подивимось на температуру. Зелена – це температура, яка потрібна бути. Це профіль для пайки, ну стандартний профіль для пайки SMD компонентів в безсвинцовому припої. Ми бачимо, що червона лінія – це справжня температура всередині. Вона трошки відстає. Ну, це тому, що не вистачає потужності нагрівача.
Але це непогано, тому що цей профіль він має дозволені відхилення від профілю. Загальна пайка триває десь приблизно 3-4-5 хвилин. Ми бачимо температура 75, 76, 8 градусів. Потім, коли температура досягне, що я не помиляюсь, 150, там буде полка, щоб все прогрілось до цієї температури рівномірно. І ось тоді температура пічки спокійно досягне потрібної температури. І вже далі буде йти, от ми бачимо, що зараз 100% потужність йде. Я спочатку робив контролер так, щоб він вмикав нагрівач, ну там семістр стоїть, з переходами через 0. Але виявилось, що з частотою 100 Гц керувати потужністю не дуже зручно. От ми бачимо, що зелена лінія вийшла на полку, горизонталь. І її досягає червона лінія. 145. І ми бачимо, лампа потухла повільно. Я пізніше перейшов на фазове керування, тому що з його допомогою можна більш плавно і більш точно керувати напругою, керувати температурою. У нас температура повільно пішла вверх і зелена лінія також. Зараз червона в нас випереджає трошки. Ну, тому що у нагрівача є інерція. Але це непогано, вона опереджає не дуже багато. Зелена вийшла на горизонталь, вона просто чекала, поки червона її догонить. Зараз йде трошки випередження температури, але це непогано. Це допускається профілем. Червона горизонтальна лінія – це температура плавління припою. Вище цієї температури, вище цієї лінії, температура може зберігатись від 60 до 120 секунд. Це допустимо. На жаль, в мене немає вентилятора в пічці. Тому, коли закінчується пайка, в мене контролер каже, що треба відкрити дверцята, щоб температура спадала з потрібною швидкістю. От зараз ми бачимо, що температура трошки сповільнює збільшення, і ми бачимо, що у нас почав відпрацьовувати регулятор. Контролер open source, все лежить на GitHub, весь проєкт. Вибачте за вібрацію, я тримаю телефон в руках. Щось не здогадався зачепити його в... Зараз зачеплю в статив. Ну ось, зачепив статив, збільшу трошки. І ось вже пішов остаточний нагрів. Ось ми перевищили температуру плавління. І знову червона лінія відстає. Тому зелена буде її чекати на цільовій температурі, якщо не помиляюсь, 250 градусів. 235, 6, 37, 38. І ми бачимо, що у нас починає тухнути. Все, нагрівач вимкнувся. 241, 242. Ну, тому що там є налаштований підрегулятор, він знає, що якщо ми наближаємось до цільової температури, то нагрівач можна вимкнути. Ну, у нас же трошки перебільшення, 247, але це також допустимо. 248. Скоро він скаже, що пора відкривати кришку. На жаль, оскільки я екраную тепло всередині алюмінієвою фольгою в дверцятах, то слідкувати за процесом пайки не дуже можливо. Ну, там дуже яскраве світло. О, тепер він каже, що треба відкрити дверцята. Я відкриваю не дуже сильно. Вже можна повністю відкрити.
Зараз я покажу. Ось вже плату видно. Ото ліворуч це в мене жартовна плата, куди в металізований отвір вставлені термопари для вимірювання температури. Термопар 2 для того, щоб слідкувати, більш точніше слідкувати за напругою. А ось що відбувається тут. Температура падає повільніше, ніж треба, тому можна, в принципі, трошечки витягнути пінцетом оце все назовні, щоб воно трошки швидше охолоджувалось. Чіпати плату, поки температура не впаде нижче лінії, не можна. Тому що деталі припой ще рідкий і деталі можуть поїхати. Треба обережно до цього відноситись. Температура наразі становить 188 градусів. Загальний час пайки становить вже 400 секунд. Я роблю повітря, щоб трошки пришвидшити процес охолодження. Він трошки затягується. Насправді треба зробити вентилятор для того, щоб керувати ще й процесом охолодження. Я думаю, що плату вже можна виймати і дивитись на неї. Все, пічку я вимкнув. Зараз подивлюсь в мікроскоп. Все виглядає дуже красиво. Єдине, що припой в мене трошки вже застарілий. Це припой no client, тобто його не треба мити. Але якщо він новий, тобто свіжий, то там не видно, взагалі не видно каніфолі. Тобто, я не знаю, флюсу, що вони там не каніфоль використовують, не знаю що. Її не видно. А тут вона трошки така жовтенька. Тобто пайка виглядає як трошки жовта. Це покриття, воно покрито. Але, наскільки я дивлюсь, все стоїть, все красиво. Єдине, що хочеться мені перевірити, чи немає КЗ на ТПС 7А39. Я не знаю, я спробую зараз показати. Збільшити. Ось так виглядає плата зібрана. Уявляєте, все це паяти руками. До того, щоб встановлювати деталі, додається ще процес пайки кожної деталі. Якщо це резистор чи конденсатор з двох сторін, а якщо це мікросхема з багато ножок. От дивіться, а як цю мікросхему паяти? В неї, до речі, ще знизу є земля, тобто для відведення тепла. Тут, на жаль, вона також має термобар'єри, і для ефективного відводу тепла доведеться її там відчищати. Чи може просто припаяти радіатор. Ось так. Зараз подзвоню, чи немає КЗ, і вмикати сьогодні вже не буду.